Ліга сміху повернулася у Дніпро. Вже традиційний фестиваль гумору розпочали піснею «Червона калина». Перше у 2024 році команди зібралися у місті, аби продемонструвати нові жарти та позмагатися за головний приз. Тема цієї гри – весняний вайб. До фестивалю долучилися 7 команд – 5 із Дніпра і 2 зі столиці. Зокрема, київський колектив «Ми» діляться. Зараз в умовах війни такі проєкти дуже важливі. Вони повертають, мені здається, студентів назад в університет, бо вже всі так відійшли від них, всі сидять вдома перед комп'ютером. А тут але... це студентський вайб. Ну, ще й люди приходять подивитися, взагалі класно. Ми думали, що зали будуть більш пусті, ніж приходить людей. Людям це цікаво, люди цього хочуть. Тому... Ще один учасник – дніпрянин Саша Бережний. На відміну від інших, чоловік виступав сам, без команди. Таке рішення пояснює тим, що... Так я не команда, я якраз прийшов знайти команду. І, можливо, знайду. Можливо, ми побачимо це в наступному етапі. Інших команд я подивлявся, робив замітки. Я знаю, кому тепер передзвонити. Жарти та гумористичні мініатюри оцінювали журі, зокрема, і зірковий тренер та шоумен Ігор Ласточкін. А тут я взагалі, я тут починав на цій сцені, починав грати в баскетбол, чуть не сказав. Починав грати в КВК тоді ще. Очікую, щоб було весело, як мінімум. Так, весело, Ліга сміха – це весело повинно бути. Але ще й змістовно. Окрім підготовлених жартів, учасники також спробували себе в імпровізації з журі. Переможці першого етапу – київська команда «Дикий лис». Вона отримала грошовий приз і можливість взяти участь у телевізійній лізі сміху. Це дуже приємно, звісно. Круто, що оцінили. Організатори фестивалю діляться. Планують провести ще 3 етапи. Кожен унікальний. В кожному етапі нові команди. В кожному етапі новий переможець. Кожен етап – це нова гра з тренерами журі. Це буде, от сьогодні, наприклад, була імпровізація журі, а в наступному етапі буде навіть цілий конкурс з тренерами журі. Точних дат наступних етапів немає, але організатори планують їх провести у кінці весни та восени. Ліга сміху! Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».